Водохреща або ж Богоявлення Господнє. 19 січня його святкують православні та греко-католики. Цей день у храмах відбувається богослужіння, після чого можна набрати священної води. З самого ранку у Гостомельській Свято-Покровській церкві зібралася чимала черга. Люди вірять, що вода є своєрідним спасінням від багатьох хвороб. І ця вода називається Велика Агіасма. Переклад з грецької – це велика святиня. Ця вода має цілючі властивості, вона може не портитися кілька років, якщо до неї нормально відноситися, там не полоскати і так далі. І це, мабуть, скажеться, найдешеві ліки. Треба тільки після молитви натощак її потребляти. Я кожен рік приходжу, щоб освятити воду, і дитину причаю до цієї традиції. Я думаю, це правильно. Це ж віра наша. Це охрестили нашого Бога Ісуса Христа. Як вважаєте, вода має якусь цілющу силу? Я думаю, що так. Особливо в такий день, як зараз. Традиційно у Гостомелі святкування водохреща відбулось у центрі селища. У нас вже більше 10 років проходять такі заходи, і людей з кожним роком все більше і більше стає. Це дуже чудово. Ну, користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців всім святом, побажати мира, здоров'я. Попри мороз та холод, охочих пірнути у воду не бракує. Люди впевнені, хто щиро вірить у Бога, після такого купання лише зміцнішає. Водичка чудова. Враження, вже років 7-8 купаюсь поспіль і ні разу не захворів. Свято – це очищення душі і тіла. Від всього, від всіх гріхів, які були на протязі цього року. Просто приємно, коли є такий праздник, коли всі люди можуть просто прийти зимою і скупнутися в такій холодній, приємній водичці. Отлично, хорошо відчуття, чувствую себе хорошо. Водичка супер, я перший раз в житті купалась, у мене враження просто чудові. Всім раджу. На водохреща розважали мешканців селища і на озері Кімерка. Щоправда, бажаючих зануритись у воду тут майже немає. Люди з радістю слухали музику та ласували смачним обідом. Дай Боже вам любові і тепла. Добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі. Добра! А вражені, які емоції вас перемагають? Всі зразу, я не знаю, що скільки сказати навіть. Ми робимо сьогодні, традиційно вже третій рік, водохреща. У нас на сьогодні юшка, картошка жарена, яка... Нас з кожним роком все більше і більше людей приїжджають. Перший рік нас було менше людей. На сьогоднішній день ви самі бачите, скільки. І це тільки половина, яка вже, в принципі, роз'їхалася. Загалом гостомельчани отримали масу позитивних емоцій, яскраві враження, а також у цей день знову повірили у справжнє диво. Марія Марчук, Олексій Сопільняк, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».